Пандемія змінила чимало аспектів нашого життя, включно з тим, як ми подорожуємо. Тепер, коли все більше країн відкривається для туризму, експерти галузі кажуть, необхідно звикати до нових норм. Думаю, люди хочуть подорожувати, і вони придивляються до місць, куди хочуть поїхати, і стежать за тим, що і як відкривається. Але, думаю, спочатку це буде важко, особливо під час поїздок за кордон. Відповідно до останніх офіційних даних, у списку топ-10 закордонних напрямків американців є Мексика, Канада, Велика Британія, Домініканська Республіка, Франція, Італія, Німеччина та інші. Деякі з цих країн починають знову приймати у себе туристів, але з певними вимогами та обмеженнями. У випадку Великої Британії існує двотижневий карантин, і це прикро. Це означає, що після прибуття треба просидіти 14 днів на самоізоляції, що з нашої точки зору не робить сенсу. Виходячи з досвіду інших країн, більше сенсу робить проведення тестів. Державний департамент США не радить американцям поспішати подорожувати. На думку турагентів, це підриває їх бізнес. Наш бізнес знизився на 98-99%, я б сказав, на всі 100 за останні 3 місяці. Ніхто не дзвонить, а ті, хто дзвонять, вимагають повернути їм гроші за куплений раніше квиток. Інші побоюються, що навіть коли люди почнуть подорожувати, в них буде зовсім інший досвід перельотів. Ми звикли бачити понад 200 тисяч рейсів, які здіймаються в повітря, і все безпечно, ефективно, і є різний рівень комфорту. Тепер усе дещо інакше, принаймні на найближчий час. Авіапасажирам доведеться звикати до таких нових заходів в аеропортах, як вимірювання температури тіла, фізичне дистанціювання та маски на обличчях під час польоту. Уляна Телюк, Голос Америки.